Далі також продовжуємо про зіркові новини, втім вже не такі позитивні. Злата Огнєвіч нагадала випадок, коли її дуже налякав фанат. Співачка розповіла в соцмережі, що в останній день минулого року її переслідував якийсь чоловік. Артистка забігла в хол одного зі столичних фітнес-клубів і попросила про допомогу, але їй відмовили. Коли артистка спробувала викликати поліцію, то охорона попросила викликати бригаду до свого будинку, до будинку, який стоїть навпроти. І це вже не перший випадок, коли Злату Огнєвіч переслідують. Нещодавно правоохоронці затримали чоловіка, який стежив за нею 3 роки поспіль. Артистка нещодавно опублікувала відео в соцмережах, де її наздоганяє на авто неадекват і погрожує розправою. Зловмисником виявився уродженець Черкаської області. Йому вже оголосили про підозру, за скоєння чоловіку загрожує до 2 років обмеження волі. Если я еще раз побачу по телевизору, я тебя завалю. Или папу, понял? Я тебе серьезно говорю. До встречи с полицией. Да мне ты что, сомневаешься? Вадим Лебедь. Алло, все нормально? Нет, не нормально, он меня преследует. Аккуратно, не сбивайте. Что? Не сбивайте. Я общаюсь с человеком. Общайтесь. Ну что? Не сбивайте, я говорю, меня, я стою здесь. Я поїхала на зйомку, ребята. Та менш як за добу встановили, що до злочину причетний уродженець Черкаської області 1981 року народження. Чоловік протягом тривалого часу систематично погрожував вбивством заявниці, переслідував та надсилав смс-повідомлення в різні соціальні мережі.